В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Добрий день. Протягом випуску на екрані ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою можете надсилати листи до редакції, а також вказані посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. На території Миколаївської області ситуація з проїздом автомобілів поліпшилась. Сьогодні станом на 9.00 забезпечено проїзд дорогою М13 Кропивницький-Платонове у бік Кропивницького для легкового транспорту. Проте безпосередньо у Кіровоградській області обмежено проїзд для вантажних транспортних засобів. Тому вантажівки знаходяться на організованому відстої, розташованому на 78-му кілометрі зазначеної автодороги. У напрямку Одеси на трасі М13 працює дорожня техніка. Проїзд транспорту ускладнений. Також техніка працює на автодорозі Н-11 Дніпро-Миколаїв. На межі з Дніпропетровською областю транспорт рухається із ускладненням. Поліція закликає водіїв не вирушати у тривалі подорожі, а за можливістю зачекати, коли ситуація із погодними умовами стабілізується. Всю ніч на ділянці дороги, де був перекритий рух, працювали патрульні поліцейські та співробітники групи реагування патрульної поліції Арбузинського відділення. Правоохоронці допомагали людям врятуватися із заметів та зігрівали водіїв гарячим чаєм. Миколаївські рятувальники цього ранку врятували на пожежі двох людей. Повідомлення про пожежу надійшло о 4.12. Очевидці повідомили про пожежу у будинку на вулиці Шкільній у селі Щербані Вознесенського району. По прибуттю рятувальники з'ясували, що полум'я розповсюдилося на значну площу. У кімнатах будинку виникло щільне задимлення. У кімнатах рятувальники знайшли чоловіка 1934 року народження та жінку 1958. Допомоги медиків вони не потребували. О 6.25 вогонь на площі 120 квадратних метрів вдалося повністю приборкати. Попередня причина пожежі – коротке замикання каміну. У Миколаєві на вулиці Соборній волонтери організували благодійний ярмарок. Виручені гроші підуть на кохлеарний апарат для миколаївця Патріка Жукова. Волонтер Олена Бондаренко каже, планували зробити ярмарок масштабнішим, але завадила погода. У нас, звичайно, більше було заплановано, але погода не дала можливості нам встановити фотозону, намети. Тому ми отак сьогодні лише столи розклали і продаємо те, що приготували майстри та майстрині. Вироби для ярмарку надали миколаївці. Я в Фейсбуці розміщую статтю про хвору дитину або про того, хто потребує допомоги. Запрошую майстрів та майстринь, відмічаю їх у публікації. І той, хто може, за власні гроші робить якийсь виріб, приносить сюди, ми все це продаємо. І всі 100% ідуть на лікування дитини, яку ми ведемо. На ярмарку іграшки ручної роботи, розмальовані різдвяні пряники та інші смаколики. Крім того, є сніговики, яких роблять батьки Патріка, на чиє лікування збирають гроші. Сніговик – це новорічний атрибут, скажімо так. І ми приурочили це до Патріка. Вони продаються через інтернет, продаються на ярмарку. Дуже багато сніговиків забирають. Ми з дружиною сидимо по ночах, робимо цих сніговиків. До ярмарку долучилась громадська організація «Молодь України». Зробили дерев'яні ігри. Пограти в таку можна, поклавши до скриньки гроші. Вартість – скільки бажаєш. Переможці отримують сніговичка. Я бачу в цьому дуже важливу подію, щоб кожна людина робила щось на благодійне, щось на користь іншої людини. Це дуже важливо для того, щоб всередині в нас не було тої пустоти, яка інколи виникає. І вона починає жерти тебе зсередини. Патріку Жукову 1.5 роки. При народженні хлопчику діагностували порок серця, потім хвороба легенів. Більшу частину життя він провів у реанімації на штучній вентиляції. У ході дуже складних операцій малюк втратив слух. Зараз ми організовуємо, збираємо кошти на кохлеарну імплантацію. Організовуємо ярмарок, інтернет-збори, звертаємось до фондів. Вартість операції – $50 000. На даний момент зібрано трохи більше 10. Бажано зробити операцію до 2 років, доки дитині не виповнилось 2 роки. Реабілітація мови буде простіше. Ярмарок на Соборній тривав протягом всього дня. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Це була остання інформація. Наступний випуск новин дивіться о 17.00. На все добре.